Сполучені Штати Америки розкритикували Китай за надання Путіну платформи для просування війни проти України. Про це повідомляє «Голос Америки». Речник Держдепартаменту США переконаний, що будь-яка країна не повинна надавати Путіну платформу для просування його агресивної війни проти України. Нагадаю, що Путін відвідав Китай напередодні, а перед вторгненням в Україну він із Сі Цзіньпінем оголосили вже про партнерство без кордонів.